Дипломатія та переговори у минулому. Тепер Крим визволятимуть лише військовим шляхом. Про те, як змінилася політика України щодо тимчасово окупованого півострова, розповів секретар РНБО Олексій Данілов. Про загадкову бавовну під Сімферополем, після якої в землі утворюються вирви завглибшки кілька метрів. А ще про ситуацію у Бахмуті та несподівані заяви Дональда Трампа про завершення війни. Дивіться хроніку подій 375-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Чи може ворог оточити Бахмут? Точно, не найближчим часом. У новому звіті Американського інституту вивчення війни наголосили, що попри всі тактичні прориви та позиційну перевагу, росіяни не можуть взяти позиції ЗСУ лобовими атаками. Тож, попри складність ситуації, українські оборонці можуть і надалі тримати позиції або ж організовано відійти без ризику потрапити в оточення. Що ж буде, якщо вагнерівці у Бахмуті не зможуть більше йти на штурм? Їхній ватажок міркує про доволі невтішні перспективи для всіх окупантів. Понятно, что фронт посыпется для российских границ, может быть, и дальше посыпется. В общем, ситуация будет не сладкая для вообще всех формирований. Напряженная украинская армия ворвалась на территорию ЛНР, смела Луганск, смела Краснодон, вышла на территорию России. Дальше пал Крым, там, я не знаю, много еще всяких катаклизмов. Гарний план для ЗСУ і важлива згадка про Крим. Лише напередодні поблизу авіабази окупантів у Гвардійському, що біля Сімферополя, лунали вибухи. Самоназвана влада запевняє, російська ППО поцілила український безпілотник, тож непокоїтися не варто. Місцеві мешканці оптимізму окупантів не поділяють. Ой, бля, муха! Что там, Саша? Посмотри, какая воронка. Пи***ц. Раніше українська влада ставила в пріоритет саме дипломатію та політику на шляху деокупації Криму. Але це було до початку великого вторгнення. Тож тепер головне – це суто військова стратегія. Про це в інтерв'ю інтернет-виданню «Західнет» говорив секретар РНБО. Стратегія, яка була розрахована і прийнята в 24 березня 2021 року, указ номер 117, там є пункти, в тому числі, скажімо так, і військовий, але в пріоритеті був політика, дипломатичний шлях вирішення цього питання. З урахування тих дій, які відбуваються, з урахування процесів, які відбуваються, звільнення Криму буде відбуватися зовсім в інший спосіб. В даному періоді часу іншого шляху я не бачу. Інший шлях завершення війни цілком несподівано висунув екс-президент США. Дональд Трамп вибрався зі свого гольф-курорту і цілеспрямовано готується до наступних виборів восени 2024-го. Традиційно нарікає на попередника Обаму. Буцімто він дозволив захопити Крим і на наступника Байдена, який, на його думку, нічого не зробив, щоб зупинити Росію напередодні 24.02. Before I even arrive at the Oval Office, I will have the disastrous war between Russia and Ukraine settled. Ще до того, як я навіть приїду в овальний кабінет, я вирішу катастрофічну війну між Росією та Україною. І це не займе довше, ніж один день. Я точно знаю, що сказати кожному з них. Я дуже добре з ними ладнав у минулому. Я був у гарних відносинах із Путіним, хоча я і закрив його газогін. Пам'ятаєте, всі казали, що Трамп багато сприяє Росії. Серйозно? Путін насправді якось сказав мені, якщо ти мій друг, я б до біса не хотів побачити тебе своїм ворогом. Трамп може вправлятися в публічній риториці і далі, але ЗСУ не чекатимуть до осені 2024-го. Робота зі знищення ворога триває щодня. Минулої доби ліквідовано ще понад 900 окупантів, знищено ще 5 російських танків, 9 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 1 реактивну систему залпового вогню, 1 комплекс протиповітряної оборони, підбито ще 5 безпілотників, виведено з ладу ще 10 одиниць автомобільної техніки та 2 одиниці спеціальної техніки загарбників.
Збройні сили навчилися нищити ворога не лише добре, а й з військовою фантазією. Російські дрони збивають навіть своїми дронами. Про це розповідають бійці аеророзвідки, які чергують на позиціях біля Вугледару. Увидел вражеский дрон. Я доповів про это, я рассказал то, что висит вражеский дрон. Мы посмотрели, и пришел приказ, то, что его нужно сбить. Неважно, каким способом, его нужно приземлить. Ну, мы сначала подумали, посмотрели и решили, что раз надо, то надо. В итоге мы начали лететь к нему, а он к нам еще и навстречу начал лететь. Ну, прям звезды сошлись, я бы сказал. Олексій Пасак, 5 канал.